Спеціальна школа для дітей з вадами розумового розвитку функціонує в Берездові вже майже 40 років. На сьогодні тут навчається 80 дітлахів Шепетівського, Полонського, Славутського районів і міста Нетішина. Деякі з них не покидають школи і на канікулах, тож дорослі потурбувалися, аби створити тут затишну атмосферу. За 4 роки на благоустрій витратили майже 3 мільйони гривень. Повністю відремонтований спальний корпус, їдальня. В навчальному корпусі частково проведений капремонт, банно-пральний комплекс також частково відремонтований. І навчальні майстерні теж ми в цьому році проводили утеплення фасаду. Навчання у цій школі має власну специфіку. Тут намагаються навчити дітей насамперед практичних навичок, необхідних для повноцінного життя в суспільстві. Хлопчики опановують столярну, а дівчатка – швейну справу. Але досягти результатів, каже вчитель-дефектолог Феодосій Беренда, можливо лише при індивідуальному підході до кожного вихованця. До речі, саме Феодосій Беренда майже все своє життя присвятив цій школі й вихованню таких дітей. Керував і вчителював тут. Тож, каже, знає, як саме досягти успіху. Є діти, які алкоголіки, які не знають взагалі математики, з ними треба по-другому відбирати спеціальні вправи, вводити там букви, цифри і так далі. Є діти дисграфіки, що не можуть писати, і вони не можуть таке писати, їх ніхто не навчить. Все рівно стараємося щось привити дитині, щоб вона хоч могла розписати, щось зробити. Ну, це наше. Завдання велике. Важко з дітьми працювати, але дітей треба любити. Якщо ти любиш дітей, якщо ти віддаєшся дітям, будуть і знання, і діти будуть любити, і діти будуть знати. Педагоги гордяться, майже всі тутешні вихованці після закінчення школи продовжують успішно навчатися у професійно-технічних училищах. Вони опановують нескладні професії і зрештою вливаються в суспільство. Анна Чешук, Іван Мовчан зі Славутського району для Подільської панорами.